Very good to see you. I think you have. Ми відчуваємо ту підтримку, яку надає нашій країні і уряд Естонської Республіки, і естонський народ. Цінуємо ті стосунки, які сформувалися між нашими країнами. На превеликий жаль, напередодні Дня Незалежності, який у нас буде буквально через два дні, ми продовжуємо вести бойові дії, захищаючи нашу країну. Фактично, третій рік безперервна агресія Російської Федерації продовжується проти нашої країни. Продовжується окупація Криму, частини території Донбасу. І незважаючи на Мінські угоди, у нас не було жодного дня, коли б окупаційні війська на Сході не проводили обстріли наших позицій. Продовжується концентрація військових підрозділів Російської Федерації вздовж нашого кордону. Постійно біля України проводяться військові навчання. Найближчим часом, на початку вересня, планується знову масштабне військове навчання біля українського кордону з задіянням великої кількості штурмових підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Під час таких навчань можна перекидати достатньо потужні військові підрозділи приховано для введення їх на українську територію. Не припиняються агресії, військові агресії з використанням зброї, яка заборонена Мінськими угодами, фактично в щоденному режимі.